8 червня минулої середи уряд на своєму засіданні прийняв дві постанови. Зміни до двох своїх попередніх постанов від 2013 року. Однією він привів у відповідність свої акти із законом про забезпечення прав і свобод внутрішньопереміщених осіб, а іншою він встановив драконівські дискримінаційні процедури для отримання внутрішньопереміщеними особами соціальних виплат. Відтепер внутрішньопереміщеній особі виплати буде призначати не пенсійний фонд, не управління соцзахисту, а так звана спеціально створена комісія. Окрім того, як буде вона утворюватись, її склад, які будуть мати силу її рішення, уряд не визначив. Тобто це все залишається у підвішеному стані. Далі, після того, як комісія розгляне заяву внутрішньопереміщеної особи, до неї будуть приходити з перевірками представники Національної поліції, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки, це так звані мобільні групи. І вони будуть перевіряти, чи особа дійсно фактично проживає на місці реєстрації після переміщення, чи ні. Причому, коли ця мобільна група приїжджає, не вказано, які параметри чи межі перевірки, не вказано. Ця група буде мати право складати акт обстеження матеріально-побутових умов проживання сім'ї. Звичайний пенсіонер, не переміщена особа, для того, щоб отримати пенсію, не повинна проходити ніякої процедури перевірки, щодо неї ніяких актів не складається. Відповідні процедури запроваджуються тільки щодо внутрішньопереміщених осіб. Окрім того, відтепер, згідно зі змінами, переміщені особи зможуть отримати свої виплати не раніше, ніж через 2 місяці від дати затвердження цієї постанови. За який рахунок пенсіонери будуть жити весь цей час, невідомо. Більш того, ті виплати, які їм були призупинені 3 місяці тому, вони також не отримають. Тобто люди фактично покинуті на призволяще, не отримують ніяких доходів вже майже півроку. А прем'єр-міністр на заклики громадськості пообіцяв минулої середи, що друга оця постанова, яка запроваджує контрольні процедури, вона буде переглянута і з урахуванням думки громадськості винесена на Кабмін в цю середу. Проте вчора ми з подивом для себе дізналися, що постанова вже затверджена, їй даний номер, і вона опублікована на урядовому порталі. Сьогодні вона вже опублікована на урядовому кур'єрі. З громадськістю ніхто не проводив консультації. Громадські обговорення ані проєкту того акту до 8 червня, ані після не проводилось. Ми надсилали свої пропозиції щодо внесення змін до цього проєкту. Проте, як ви бачите, уряд повністю проігнорував ці пропозиції. На контакти з громадськістю в цьому аспекті уряд зовсім не виходить.